Добрий вечір. Суспільне мовлення Запоріжжя та громадський рух «Чесно» продовжують спільний проект «Звіти наживо». Ми прагнемо змінити застарілі стандарти звітування посадовців на місцях. І сьогодні у нашій студії звітуватимуть представники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області. А саме, це Сергій Мельник, головний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям, та Олександр Сичов, начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області. Я вас вітаю. Добрий вечір. У студії для вас працює Інна Халеп. Також триває трансляція нашої програми на нашій сторінці у Фейсбуці та на нашому сайті «UA Запоріжжя». Долучайтеся до перегляду, пишіть свої коментарі та запитання під трансляцією до наших гостей. Наприкінці програми будемо відповідати на запитання. Також ви можете телефонувати під час прямого ефіру до студії за телефоном 239-02-19. І хочу нагадати правила нашої програми. На початку у вас буде 5 хвилин, за попередньою домовленістю ми їх поділимо навпіл, для звітування. А потім перейдемо до топ-теми та запитань та відповідей. Наприкінці програми будуть запитання від представників громадськості та відповідатимемо на запитання з Фейсбуку. От зараз я пропоную подивитися візитівки, щоб ми більше дізналися, хто ж сьогодні до нас прийшов. Сергій Мельник закінчив у 2010 році Академію пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля та був направлений для подальшого проходження служби до Запорізької області. Період з 2010 по 2012 працював інспектором з питань наглядово-профілактичної діяльності Запорізького районного головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області. Період з 2012 по 2015 – старший інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Запорізького міськрайонного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області. З 2015 по 2017 – фахівець відділу по роботі із стратегічними вибухопожежно-небезпечними об'єктами та застосування санкцій Центру забезпечення діяльності. З 2017 по 2018 – провідний інспектор відділу пожежної безпеки управління із запобігання надзвичайним ситуаціям. З 2019 по теперішній час головний інспектор відділу пожежної безпеки управління із запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області, майор служби цивільного захисту. Сичов Олександр Вікторович, начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області. 1992-1995 роки – курсант Львівського пожежно-технічного училища МВС України. 1995-2001 роки – начальник караулу 15-ї самостійної державної пожежної частини по охороні Комунарського району міста Запоріжжя. 2001-2004 роки – помічник начальника штабу пожежогасіння Державної пожежної охорони міста Запоріжжя. У 2004 році штаб пожежогасіння Державної пожежної охорони міста Запоріжжя був реформований в оперативно-координаційний центр Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області. 2004-2005 роки – начальник зміни оперативного відділу оперативно-координаційного центру. 2005-2013 роки – начальник оперативного відділу оперативно-координаційного центру. З 2013 року – начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області. Зараз у нас буде час для звітування. Я повторюся, що 5 хвилин. За попередньою домовленістю ми вирішили, що першим звітуватиме Олександр Сичов. 3 хвилини матиме і звітуватиме за 6 місяців з 2019 року за діяльність підрозділів Головного управління ДСНС України у Запорізькій області. А другим Сергій Мельник, в нього буде 2 хвилини. Тож, пане Олександре, розпочинайте. Ну, якщо брати, так скажемо, девіз ДСНС, то запобігти, врятувати, допомогти. Тобто в мою сферу діяльності якраз входить врятувати, ну, частково також допомогти. А в сферу діяльності наглядово-профілактичного блоку входить якраз попередити, запобігти. Запобігти, да. Ну, і також допомогти, тому що це загальний так,
так мовити, термін. Тому з приводу реагування хочу сказати, що з початку року підрозділи головного управління здійснили реагування на 3900 подій, пов'язаних з пожежами, аваріями на транспорті, виробництві та в інших сферах життєдіяльності. Тобто це всі події, які спричинені техногенними, природними факторами, несуть небезпеку для громадян, для суспільства і також навіть соціально-політичними деякими, наприклад, ті ж замінування, тому що ми реагуємо також і на такі події сумісно з правоохоронними органами. Особовим складом пожежно-рятувальних підрозділів ліквідовано 2418 пожеж, що на 8,2% менше в порівнянні з минулим роком за аналогічний період, на яких врятовано 66 осіб, в порівнянні з 2018-м 59, це збільшення на 11,9%. Травмовано на пожежах було 20 осіб, в минулому році 32, зменшення на 37,5. Загинуло, на жаль, 55 осіб, в минулому році за відповідний період було 57, тобто зменшення також на 3,5%. Важко, звісно, прогнозувати і давати якісь прогнози, якісь згідно планів і статистики приймати рішення, тому що як би ми не намагалися її попереджати і рятувати, все ж таки стихія – це стихія, тому вона вносить свої корективи, але на даний час таку маємо, так би мовити, статистику. Також проводиться постійно удосконалення особового складу, знань, умінь. Останні ось буквально сьогодні проводили сумісно з правоохоронними органами підготовка до виборчого процесу і були проведені навчання, до яких залучалися і наші підрозділи, 5 одиниць техніки, 20 чоловік особового складу. Відпрацьовувались різні події, на які можливі, в тому числі і стосовно нашої сфери діяльності, на виборчих дільницях. Також хочу констатувати, що, на жаль, є у нас зараз збільшення, постійне збільшення пожеж в екосистемах, тому що засушлива погода, зараз вона зміниться, ну, я думаю, що ще великий період літній, тому, скоріше за все, буде ще збільшення. От на даний час, 27 червня, вчора, було зафіксовано вже 39 пожеж в екосистемах, і постійно ця цифра зростає. Це один напрямок. Другий напрямок – це рятування людей на водних об'єктах, тому що курортний сезон, дуже багато людей відпочивають, і тому цьому приділяється також велика увага. Ну і, як і вже казав, виборчий процес, до якого ми готуємося. Дякуємо вас. Час завершився. Пане Сергію, вам слово, 2 хвилини. Ну, те, що стосується направління запобігання, то ми всі знаємо, що з початку 2019 року припинив свою дію мораторій на проведення перевірок. Тому з початку 2019 року у нас розпочалося проведення перевірок суб'єктів господарювання всіх ступеней ризику. Це незначний, середній та високий ступінь ризику. І за 6 місяців 2019 року було заплановано, було проведено 774 перевірки суб'єктів господарювання. Це було планово 774. Позапланово проведено 960 перевірок. За результатами даних перевірок складено 974 адміністративних протоколи, направлено 14 адміністративних позовів до суду, де зараз йде розгляд. Також, крім того, що направлено, зараз розглядається в адміністративних судах України, в різних адміністративних судах України 68 адміністративних позовів, які подавались головним управлінням ДСНС України у Запорізькій області. Також з початку року ми всі знаємо, що діяльність суб'єкта господарювання, тобто чи це оренда приміщень, чи це нові об'єкти, експлуатація нових об'єктів та підприємств, здійснюється на основі подачі декларації відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання щодо відповідності вимогам пожежної безпеки. І так, з початку року зареєстровано вже 213 декларацій, з них з високим ступенем прийнятного ризику 147 суб'єктів подало декларації та з незначним та середнім 66 суб'єктів. Це те, що стосується направління запобігання, основні цифри. Ну, майже вклалися в час. А як у нас ситуація з кадровим забезпеченням служби? Стосовно кадрового забезпечення, ну, на даний час у нас, на щастя,
так скажемо, трохи збільшилася заробітна платня наших рятувальників порівняно з минулими роками. Тобто особи рядового молодшого начальницького складу отримують зарплатню від 9 тисяч гривень, а офіцерського складу – від 10 тисяч гривень. В подальшому все залежить від багатьох факторів, і яка саме посада, і вислуга років, але ну, десь це початкові, так скажемо, цифри. Тому більш-менш ми зараз укомплектовані. У нас по штату 2500 одиниць осіб рядового і начальницького складу, і працівників. Тобто це загальна числа, загальне число, майже 100% зараз укомплектовані і створений резерв служби на відповідні посади. Тобто є вже люди на міста, які будуть відкриватися вакантні. Тому тим не менше можна спробувати, якщо ви за своїми, так скажемо, діловими, фізичними, іншими якостями будете краще, ніж інший кандидат підходити, то можливо, і ви будете працювати в нашій структурі. І конкурс. Да, і також є навчальні заклади. Ну, це окремо. Ми можемо направляти від себе кандидатів на навчання, як правило, направляємо. Але люди можуть і самі, наприклад, поступати в відповідні учбові заклади і потім розподілятися до нас або в інші гарнізони України, можливо, де не буде відповідних спеціалістів хватати. Тобто, можливо, і такі. Зараз ми будемо переходити до нашої топ-теми програми. Це безпечний відпочинок та перевірка. Вибачте, можна ще сказати, можна, да, стосовно так. водіїв. То іще така є категорія у нас посад, як водій пожежних автомобілів. Це, так би мовити, ну, не те, що пільгова категорія, але це в першу чергу розглядаються кандидати такі, тому що дійсно потрібні. Є потреба. Да, є потреба. Дякую. Переходимо до наступної теми. Це безпечний відпочинок та безпечний відпочинок у закладах відпочинку і на воді. І от на Запорізькому центральному пляжі 15 червня відбулися практичні заняття водолазної служби, а також рятувальники говорили про причини виникнення надзвичайних ситуацій. Давайте, це було 15 червня, більш детальніше подивимося у сюжеті, як це відбувалося. З основними правилами безпечної поведінки на воді знайома запоріжанка Катерина Луценко. Сама не володіє навичками першої домедичної допомоги тим, хто потопає. Саме головне – не запливати за буйки. Найголовніше – це не запливати за буйки. А в нетверезому вигляді взагалі не заходити в воду. Ну і звичайно ж, якщо холодна вода, далеко не запливати, аби не схопила судома. Були випадки з дітьми, які тонули. Слава Богу, поруч опинився хтось із дорослих і врятували дитину. Таке часто буває, особливо, коли батьки не стежать. 18 років рятує відпочивальників на воді водолаз-інструктор Віталій Леньков. Каже, збився з ліку, з кількох людей вдалося врятувати. Зараз працює на центральному пляжі. Оборудований другий пост за роджером. Обладнаний другий пост. Станція укомплектована водолазами, які щороку проходять атестацію. Щодня у зміні працює мінімум 3 водолази, 2 судноводії, а також матроси-рятувальники. За словами Віталія Ленькова, під водою на глибині 5 метрів людина може знаходитись найдовше 4 хвилини. Після порятунку врятованому роблять непрямий масаж серця та передають до реанімації. Цей процес на центральному пляжі демонструють співробітники рятувальної служби. У ролі потопаючого – професійний водолаз Костянтин Салов. Протягом 3 літніх місяців у середньому рятує до сотні осіб. Саме головне – це не піддаватися паніці. Найголовніше – не піддаватися паніці, тому що в основному паніка буває завжди. Дотримуватися правил перебування на воді, не запливати за буйки і вміти плавати. З початку року на водоймах області загинули 2 дітей. Торік загалом на воді загинуло 57 осіб. Врятували 370. Можна уточнити, от на тут мені кажуть, що є у нас телефонний дзвіночок. Я перепрошую, продовжуємо. Чи є телефонний дзвінок? Немає. Доброго дня. Поки що немає, має бути. Що зірвалося, будемо сподіватися, що додзвоняться. Тож повертаємося. Яка кількість загиблих на воді от на сьогодні? Тому що ці дані були на 15 червня, чи можна сказати? Ну, взагалі, з початку року на водних об'єктах Запорізької області врятовано 66 осіб, з них 2 дітей. Загинуло 21 особа, з них 5 дітей. Якщо брати минулий рік, то в 2018-му було врятовано 150 осіб, з них 47 дітей. Загинуло 18 осіб.
2017-й, відповідно, 143 особи, і загинуло 13 осіб. 2016-й – 182 особи, і загинуло 30. Тобто статистика, ну, як би різна, але приблизно десь не дуже відрізняється, так скажемо. На жаль, люди продовжують гинути, не дивлячись на наші зусилля, на роз'яснювальну роботу. А от що стає причиною на водоймах надзвичайних ситуацій? Причини дуже різні, але в багатьох випадках буває все-таки це порушення правил поводження на воді. Це, наприклад, або в нетверезому стані, або принаймні в місцях, де це не потрібно робити, тобто на необладнаних пляжах. Дуже часто буває, гинуть навіть не на великих водоймах, там, а на невеличких якихось ставках. Ось був неприємний випадок. Зрошувальний канал, в якому взагалі купатися не можна, але діти на краю зрошувального каналу один одного фотографували, один сковзнувся, впав, інший намагався витягти, але також загинув. Тобто випадки саме різні, але, як правило, це необережність, ставлення, так скажемо, недостатньо відповідальне до свого життя. А які заходи вживаються для оперативного реагування, коли стається надзвичайна ситуація на воді? От чи яка є техніка на озброєння? Взагалі, якщо брати в цілому, то, звісно, є місця, де концентрація таких випадків найбільша. Наприклад, якщо брати зимовий період, то це, звісно, Каховське водосховище. Дуже багато буває рибалок. В цьому році досить це було, може, завдяки погоді, але досить все пройшло нормально, дуже великих у нас проблем не завдавало, але в позапрошлому році були випадки, коли на крижинах людей відносило. Є Азовське море, це, звісно, курортний період в літній час, а також Дніпро, де, так скажемо, найбільше. В цих місцях є пости рятувальні. Якщо брати місце з Запоріжжя, то це комунальна водолазна служба наша працює, яка підпорядковується місцевій владі, але вона підпорядковується нам в оперативному сенсі. Тобто, якщо до нас приходить якийсь дзвінок від людей, які бачать, що десь тоне людина в межі відповідальності цих станцій, ми негайно передаємо цю інформацію їм, вони здійснюють реагування. Були такі випадки також. Тобто, вони візуально постійно спостерігають за своєю зоною, але і таке також траплялося. І є наші підрозділи. Стосовно наших підрозділів, майже кожна пожежна частина, вона має на озброєнні засоби рятування на воді. Звісно, вони хотілося б, щоб вони були більш сучасними, але ми маємо на даний час те, що є в нашому розпорядженні. Взагалі, якщо брати загальна чисельність рятувальників ДСНС, у нас зроблено, якщо брати саме рятувальників, які здійснюють рятування на водних об'єктах. У нас функціонують 5 рятувальних постів на узбережжі Приморському, Приазовському і Якимівському районах, які постійно, навіть зараз є статистика, скільки вже за цей рік вони врятували. Загальна чисельність рятувальників ДСНС 71 чоловік, з них 34 водолази, на озброєнні яких знаходяться 36 одиниць плавзасобів. Це з урахуванням техніки комунальних установ. В тому числі два катери на повітряній подушці Марс-700, два катери класу «Річка-море» UMC-600, дві одиниці автотранспорту та 34 комплекти водолазного спорядження. Це ті рятувальники, які займаються рятуванням саме на воді. Але, як я казав, будь-який пожежно-рятувальний підрозділ має мінімальне оснащення, тобто це рятувальні мотузки, так званий кінець Олександрова з поплавками, який можна кидати потопаючому. Є ті ж рятувальні круги, жилети, а також в деяких підрозділах маються плавзасоби, тобто надувні човни або металеві. Є які з моторними агрегатами, є весельні човни. 13 червня бердянські рятувальники проводили інформаційну роз'яснювальну роботу на місцевих пляжах, нагадували туристам про правила поводження на воді, зокрема, не купатися у стані алкогольного сп'яніння, не пірнати у воду з катамаранів, причалів та дамп, а також не залишати дітей без нагляду. Подібні заходи також відбулися не тільки
у Бердянську та на морі, а також вони відбулися у Запоріжжі, на Дніпрі. Це ми бачимо кадри з правобережного пляжу. Також такі заходи проводилися і на центральному пляжі. Це ми бачимо на правобережному, тобто роздавали листівки та нагадували правила безпечного відпочинку. І от, власне, з дітьми, от які заходи проводяться з підростаючим поколінням, коли вони перебувають на канікулах? Ну, пане Сергію. Так. Відповідальність за пожежну безпеку, за протипожежний режим, організацію протипожежного режиму на об'єкті, в тому числі ми зараз з вами спілкуємося про заклади дитячого відпочинку та оздоровлення. Mm-hmm. Тобто керівник даної установи, директор, він являється відповідальним за організацію цього всього процесу. Дана особа проходить відповідне навчання в навчальному методичному центрі, mm-hmm. в тому числі рівню по навчанню знань пожежної безпеки. Тобто в нього є мінімальний базис, який він повинен знати для того, щоб відреагувати на ту або іншу надзвичайну ситуацію чи подію. Також керівник цього об'єкта, він своїм наказом або розпорядженням також призначає відповідальних осіб за те чи інше приміщення, корпус. Так, таким чином він свою відповідальність не він один несе, а також посадові особи, які працюють разом з ним. Звичайно, з відпочивальниками, з дітьми проводиться інструктаж при прибутті на базу відпочинку. І в подальшому вони виконують ті інструкції, які керівник об'єкту до них довів. Тут мені підказують, що я бачу, що надійшло запитання від блоку новин, наших новинарів. Є інформація про те, що заміновані Запорізький аеропорт. Чи знаєте ви щось про це? Зараз, можливо, це зараз, але я відключив телефон по вашому проханню. Тобто зараз я поза зоною достатності. Підтвердити. Я без проспілкувати, якщо потрібно, я можу включити і зателефонувати, але зараз нема зв'язку. Добре, тоді повертаємося до нашої теми. Можна сказати, якщо потрібно, вони можуть телефонувати у всіх, я наскільки знаю, журналістів є телефони нашої прес-служби, тобто співробітникам прес-служби всю цю інформацію дають. Тобто нехай позвонять до нашого представника прес-служби і все, йому все пояснять. Дякую. Будь ласка. От, якщо повертатися до безпечного відпочинку дітей, півтора роки тому, у 2017-му, сталася трагедія на Одещині у таборі «Вікторія», тоді загинула 3 дитини. Також 25 червня вже цього року на Закарпатті горів готельний комплекс, де відпочивали і діти з Запоріжжя. І от про це повідомили колеги Суспільного мовлення із Закарпаття нам. І, до речі, у нас є кадри цієї пожежі. Давайте подивимося. Це кадри з мережі інтернет, як 25 червня горів дитячий табір на Закарпатті. На цій базі відпочивала баскетбольна команда дитячо-юнацької спортивної школи Запорізької міської ради. За збігом обставин тренера команди вранці, десь близько 4-ї години, вивели дітей на фізичну для фіззарядки. І на той час всередині знаходилося 5 працівників обслуговуючого персоналу. Фактично, самі один з тренерів тієї команди, він і виявив пожежу. Він розбудив обслуговуючий персонал, повідомив про пожежу, і ті відповідно зателефонували рятувальникам. Чи відомо щось, яка зараз там ситуація, особливо з дітьми, які перебувають? Невідомо. Не можу нічого сказати. Якщо, знову ж таки, потрібна інформація, ми можемо зв'язатися зі своїми колегами. За цим стежать наші колеги з новин Суспільного, тобто вони стежать за долею цих дітей. А я просто хочу додати, ще раз повторити цю інформацію, що пожежа почалася близько 5:30 ранку в селі Кострино Великоберезнянського району. Її гасили понад 6 годин. Закарпатські рятувальники, було задіяно 12 рятувальників на 3 спецавтомобілях. І от, власне, як взагалі убезпечити
ці от місця відпочинку? Як вони перевіряються службою з надзвичайних ситуацій? Я зрозумів ваше питання. Ну, перш за все, на території Запорізької області місцевими органами виконавчої влади визначено 416 місць масового відпочинку на водних об'єктах. В тому числі це 330 пляжів. В 2019 році, відповідно до плану проведення перевірок на 2019 рік, інспекторським складом проведено 152 планових та 39 позапланових перевірок закладів відпочинку. За цими результатами перевірок притягнено до відповідальності 141 посадову особу та готується 14 адміністративних позовів до суду. Хочеться сказати, що основні недоліки, які виявляються на цих базах відпочинку, окрім того, що масово відсутня система протипожежного захисту, це пожежна сигналізація, та не обробляються дерев'яні конструкції горищних та несучі дерев'яні конструкції будівель вогнезахисною сумішю. Так, у нас масово відсутні рятувальні пости. Кожен керівник бази відпочинку, він повинен на своєму пляжі організувати та встановити рятувальний пост, навчити матроса рятувальника, який там буде чергувати, про що Олександр Вікторович вже до цього розповідав, що у нас їх дуже мало, стаціонарних їх всього 5 на всю область, а у нас баз відпочинку дуже багато, і тому рятувальних постів раз – це не вистачає катастрофічно, матросів-рятувальників – це 2, і інформаційних стендів. Саме елементарне, що де громадяни відпочиваючи можуть отримати якусь елементарну інформацію своїх поведінок і своїх дій під час відпочинку. Тому це основні недоліки, які є. Зараз після планових перевірок проводяться позапланові перевірки. Найбільш суворі порушники, в яких є порушення, які спричиняють загрозу життю та здоров'ю людей, після перевірки по цим порушенням будуть готуватися позовні заяви до суду та примусово будуть притягувати суб'єкта господарювання до виконання даних заходів. А чи були заклади, які не відкрилися цього року через недотримання правил пожежної безпеки? Або нас... дитячі заклади, або заклади відпочинку? Заклади відпочинку у нас відкриваються на якщо в них є підписаний паспорт пляжу. Я сьогодні спеціально приніс пакет документів невеликий, що підтверджує, що дана база відпочинку і дане місце відпочинку на водний об'єкт, да, він готовий до того, щоб прийняти відпочиваючих, і він цілком безпечний. Це підтвердження, це є акт водолазного обстеження дня акваторії пляжу, де вказується разом з ким, хто перевіряв цю акваторію, скільки метрів, яка її площа і таке інше. Далі це в нас є акт усунення перешкод. Тобто, якщо водолази знайшли якісь каміння, пруд, ще щось, небезпечну речовину, яка знаходиться на дні моря, її звідти дістають і таким актом її описують. І далі у нас є паспорт підводної частини акваторії пляжу. Тобто наявність цих всіх документів і підписаних ці всі документи, це є, що місце відпочинку, воно безпечне і придатне для прийняття відпочиваючих. Дякую вам за відповідь. Будемо переходити до іншої теми. Наша програма – це надання рятувальної допомоги під час надзвичайних ситуацій. От на початку червня були потужні зливи. Це от 3 червня, зокрема, в області. Райони деякі були підтоплені. У нас є матеріал, який надала ваша прес-служба. Давайте його подивимось невеличкий. Червня на території Запорізької області пройшов холодний фронт, який з собою приніс значні опади у вигляді сильного дощу та шквального вітру 15-20 метрів за секунду.
в результаті чого утворилися великі водяні затори на дорогах і трасу Н-08 Бориспіль-Запоріжжя прийшлось перекрити. Це рішення було прийнято службою автомобільних доріг, тому що рух транспорту на цій ділянці траси дуже ускладнювався. Найбільш постраждали від вчорашньої зливи Більмацький район, Пологівський район, Гуляйпільський район. Сьогодні також після обіду ми очікуємо, за даними гідрометцентру, сильну зливу, і вона пройде по північним та західним районам Запорізької області, а це Вільнянський, Запорізький, Пологівський, Більмак та Гуляйпільський райони. Крім того, о 14:50 3 червня до рятувальників надійшло повідомлення про те, що людина знаходиться на дереві і кругом нього вода. Рятувальники прибули на місце, за допомогою мотузки та рятувального жилету надали допомогу і врятували людину. Ним виявився 34-річний мешканець села Благовіщенка Більмацького району, який через ставкову переправу йшов додому, але сильний поток води не дав йому завершити свою ходу. Людина, аби врятуватися, залізла на дерево і там чекала на допомогу. Рятувальники зняли постраждалого, передали медикам, життю нічого не загрожує. Крім того, ще двічі рятувальники залучалися на відкачку води на приватних подвір'ях. Було задіяно 3 одиниці спецтехніки та 11 рятувальників. Рятувальники звертаються до громадян з проханням слідкувати за прогнозами гідрометцентру, в жодному випадку не наражати своє життя на небезпеку, особливо людям похилого віку. В такі погодні умови ми не радимо виходити на вулицю. Утримайтесь і бережіть своє життя. Чи є техніка, чи готова управління до ліквідації от саме таких надзвичайних ситуацій, коли є підтоплення? Ну, якщо брати, так би мовити, в загальному, то для роботи на от саме підтопленнях, на ось таких випадках, треба техніку, яка для подолання водних перешкод, для відкачування, та інженерну техніку для відводу води. Тобто, якщо брати, ми маємо 20 одиниць інженерної техніки, але це 4 автокрани, але є 3 екскаватори, 2 бультозери, 4 навантажувача, а також інженерна техніка. Вона, так скажімо, не нова, отримана нами ще в період реформування, коли війська цивільної оборони були разом суміщені з пожежною охороною і утворили, так би мовити, ДСНС. Тобто ми маємо взагалі 6 одиниць такої техніки. Це, як правило, на гусеничному ходу техніка, так звані бати або МДК, котловані машини, для того, щоб відводити воду, можливо, для риття каналів. Але хочу сказати, що ця техніка розосереджена, територія області досить велика, але мати в кожному районі, в кожному підрозділі таку техніку фінансово зараз неможливо. Вона дислокується, в основному, це місто Запоріжжя та біля Мелітополя. І тому, якщо про щось ось таке, в, наприклад, в Більмацькому районі, але так, або як це було в Бердянську, коли була гінна хвиля велика і відбулося підтоплення, швидко її туди доставити, немає ніякої змоги. Тобто потрібен час. Тому ми повністю готові відповідно до того, як нас забезпечила держава штатами та технікою. І в цих випадках, як правило, таких, от, як показували, окрім наших підрозділів, потрібно, щоб працювали і також місцева техніка, і комунальне господарство, і, можливо, також фермерських долучалися. Тому що стихія, вона за масштабами її неможливо прогнозувати. І можуть бути такі випадки, коли навіть наших сил при всьому нашому бажанні не вистачить. Тому потрібно діяти разом. В принципі, розроблені відповідні плани на такі випадки. Але плани планами, але реальність буває вносить свої корективи. Тому від кожного потрібна відповідальність в цьому напрямку. І от щодо погодних умов, на вашому сайті Головного управління ДСНС України в Запорізькій області зараз значиться, є інформація про найнебезпечніший рівень пожежонебезпеки. Зараз у нас така погода спекотна дуже.
І от майже 700 пожеж сталося з початку року на відкритих територіях області, з них 5 в лісах. І вогонь знищив майже 200 гектарів природного середовища. І нещодавно відбулися навчання рятувальників. І у нас є сюжет, на що на рік підготовила. Я пропоную, давайте подивимося, як це відбувалося. Берег Дніпра вкрило густим димом. Поблизу води палає очерет. Втім, дістатися загоряння великогабаритними пожежними автівками рятувальники не в змозі. Тож застосовують спеціальний катер з мотопомпою. За задумом навчань, займання сталося після необережного відпочинку людей. За допомогою мотопомп, які встановлені на плавзасобах, можна тривалий час подавати воду в очах пожежі. Також в катері є великий запас рукавів, що значно збільшує його тактичні можливості. Можна також за допомогою мотопомпи прокладувати ці рукавні лінії вглуб плавневої зони по острову і проводити безпосереднє гасіння пожежі. А тут водолази-сапери досліджують дно річки на наявність небезпечних предметів. З води витягають мінометну міну, після її мають знешкодити. Перше обслідування проходить на наличие. Перше дослідження проводиться на наявність крупних предметів. Потім шукаємо малі предмети. Наприклад, міна може знаходитись під піском, і за допомогою металошукача ми досліджуємо поверхню дна. І металодетектор виявляє металеві частини. Це може бути і металеві залишки човна, якими можна пошкодити ноги. Так само мінометні міни. Определяємо, є дихання чи немає дихання. Перевіряємо, чи є дихання, чи ні. Одну руку кладемо на лоб, іншу кладемо на підборіддя. Робимо ось так. Друга частина навчань відбувається у лісі. Тут багаття, котре люди не загасили після відпочинку, швидко поширюється на лісову територію. Загасити його вдається за допомогою спецмашин. На сьогоднішній день ми в області маємо 5-й клас пожежної небезпеки, надзвичайно високу. Зараз, згідно кліматичних умов, ви всі бачите, що розпочалася посушлива і жарка погода. І тому лісове господарство, в першу чергу, повинно вчасно виявити ті пожежі, те лихо, яке відбувається на території Державного лісового фонду, і оперативно прийняти ті міри, які покладені в обов'язках на наших працівників лісового господарства, з майбутнім повідомленням ДСНС. Незабаром в нашій області розпочнеться пора жнив. От які правила потрібно дотримуватися фермерським господарствам, аби все ж таки не виникало пожеж на ланах? Ну, з фермерськими господарствами також проводиться робота. Відповідно, знову ж таки, до плану на рік 2019 проводяться планові перевірки. Місць збирання, переробки та зберігання врожаю. Вже проводиться перевірка? Вже проводиться. У нас в Запорізькій області вже другий тиждень триває збиральна кампанія. Тобто повним, з великим розмахом вже триває жнива. Тому зараз інспекторським складом перевіряється як планово, так і позапланово. А що саме, от можете приклади навести, що саме перевіряється? В першу чергу ми дивимося поля, обкоси зі сторін доріг. Тому що ми знаємо, що автомобіль або звичайний перехожий, недопалок, іскра, і пожежа перекидується в нас на поля, де у нас росте пшениця і завдає дуже великі збитки державі. Тому ми дивимося обкоси, ми дивимося місця, де як вони обладнані первинними засобами пожежогасіння, чи обладнані ті ж самі комбайни і автомобілі, які працюють безпосередньо в полі іскрогасниками, первинними засобами пожежогасіння, відповідають знання відповідальних осіб по пожежній безпеці. Тобто весь цей комплекс заходів ми перевіряємо і проводимо інструктажі з керівниками сільськогосподарських угідь та відповідальними особами. А от за ці два тижні, чи
Скільки от фермерських господарств от, не дотримуються? От є зауваження до протипожежної безпеки? Статистику не можу поки що вам сказати, ну, тому що у нас по фермерським господарствам тільки розпочалися заходи, тому трошки по цифрам ми з вами зустрінемося і обов'язково обговоримо їх пізніше. А так, всі із року в рік знають свою відповідальність і знають, наскільки пожежа може завдати великого лиха, і керівники даних підприємств в першу чергу зацікавлені дотриматися всіх правил пожежної безпеки задля того, щоб у них все було безпечно і збиральна кампанія у них пройшла спокійно та безпечно. Далі ми переходимо до запитань від представників громадськості. І є запитання від Галини Азарової. Вона регіональна координаторка руху «Чесно». Це, власне, організація, з якою спільно ми проводимо цю програму. Вони допомагають. І давайте послухаємо її перше запитання. Скажіть, будь ласка, ось 21 липня відбудуться вибори до Верховної Ради України. Чи перевіряються взагалі виборчі дільниці? Якщо перевіряються, то яким чином? Хотілося б дізнатися про це. Дякую. Гарне запитання. На території Запорізької області створено у нас 1132 виборчі дільниці, котрі розташовані на 955 об'єктах. Ці об'єкти – це об'єкти державної інфраструктури, це школи, це учбові заклади, це будинки культури. І ці всі заклади, вони перевірялись, перевіряються. І хочу сказати, що перевірялись на президентські вибори. У нас, в принципі, змінили адресу тільки 3 виборчі дільниці порівняно з президентськими. Тому всі ці дільниці, об'єкти, всі ці перевірені з керівниками, тому що за пожежну безпеку на виборчій дільниці відповідальний керівник виборчої дільниці, їх ще не призначили, і з ними напередодні виборів будуть проведені інструктажі та надані роз'яснення щодо забезпечення протипожежного режиму та безпечного волевиявлення наших громадян. І є друге запитання, давайте послухаємо. Питання щодо вибухонебезпечних предметів. Якщо пересічний громадянин натрапить на якийсь підозрілий предмет, який потенційно може становити загрозу навколишньому середовищі, скажіть, будь ласка, яким чином цей громадянин може розпізнати цей предмет і що він саме може становити загрозу? Ми можемо говорити, якщо взагалі десь знайдуть, або під час виборів. Ну, от, в тому-то і річ, що треба трошки розрізняти вибухонебезпечні предмети, наприклад, часів війни, які залишились, і предмети, які встановлені з ціллю нашкодити, тобто умисно. Якщо брати предмети, які залишились там з часів війн, або бувають такі випадки, наприклад, що якісь боєприпаси, десь хтось якимсь чином вкрав, або, а потім десь кинув, ну, в принципі, всяке можливо, або знайшов, потім викинув. Це одна річ. Вони, як правило, продовгуватої форми, в більшості випадків металева оболонка в них, хоча можуть бути виключення, але, як правило, вони продовгувата форма, металева оболонка. Бувають певні, наприклад, як крильця зроблені, це там реактивних і інших. В будь-якому випадку, якщо ви, ну, якщо старі боєприпаси, вони, звісно, бувають ржаві, якесь може бути маркування на них, або там цифри написані якісь, або букви. В цих випадках, якщо ви не певні, що це безпечний предмет, але навіть якщо у вас невеличка підозра є, що це щось вибухонебезпечне, ні в якому разі не треба його торкатися, там намагатися підняти, роздивитися, якось перевернути. Або розібрати. Наприклад. Це взагалі не оговорюється. На жаль, багато досить випадків, якщо в цілому брати, коли люди намагалися розбирати такі предмети і гинули, або залишалися каліками на все життя. Навіть ті, хто вважав, що вони в цьому розбираються. Тому що є багато дуже для того, щоб стати фахівцем,
фахівцем, гарним спеціалістом, треба проходити навчання і мати практику. А тобто, куди звертатися? Куди телефонувати? У всіх випадках треба телефонувати або 102, або 101. Особливо, якщо цей предмет, на вашу думку, закладений спеціально, тобто і це якийсь пакунок, якась коробка, яка, можливо, якось підозріло лежить в якомусь такому місці, де може людям нашкодити, можливо, з неї якийсь специфічний запах або якісь звуки, або до неї прив'язаний якийсь телефон, наприклад, мобільний, дроти знаходяться там, якісь можуть бути надписи на ньому. Тобто ось все це, якщо ви помітили, треба зателефонувати, звісно, 102 або 101 і по можливості намагатися попередити інших людей, щоб вони до неї не підходили. Багато, звісно, залежить від розмірів. Тобто, якщо це невеличка коробочка, то, можливо, там в радіусі 50 метрів, якщо всіх відвести і нікого не пускати, це буде достатньо. Але якщо ти там якийсь розміром з якийсь рюкзак або чемодан, звісно, краще відійти метрів на 100 в радіус і ближче знаходитись десь за якимись укриттями, щоб в разі вибуху бувають в такі вибухонебезпечні предмети спеціально закладають так, ну, шрапнель, можна сказати, якісь металеві уламки, які розлітаючись можуть нашкодити. Тобто головне, якщо таке є, це сповістити відповідні служби і до їх приїзду намагатися попередити інших, щоб вони не заходили в небезпечну зону. У нас є запитання від наших телеглядачів, які дивляться програму у Фейсбуці. Просто ми вже, наша програма вже добігає кінця, маємо завершувати. Давайте на ті, які встигнемо, ви відповісте. На ті, що ми не встигнемо, ми передамо ці запитання до вашої прес-служби і онлайн нашим телеглядачам тоді ваша прес-служба відповість. Добре? Тут ще три запитання від пані Юлії. Як надавати першу допомогу дитині при надзвичайній ситуації на воді? Ну, вона мало чим відрізняється від, як і дорослій дитині. Єдине, що треба бути більш обережним. Тобто, перш за все, треба з'ясувати, чи відбулося, чи є в неї дихання, чи є в неї пульс. Потім буває таке, що можуть знаходитися в ротовій порожнині сторонні речі і так далі. Треба їх видалити з ротової порожнини. Ні в якому разі не потрібно, як це було раніше, там пристібати язик, там і він не буде западати, якщо ви обережно відведете голову назад, трохи піднімете підборіддя і проводите сердечно-легеневу реанімацію. Як правило, це 30 натискань на грудну клітину і 2 вдування повітря. І періодично перевіряючи наявність в неї пульсу і дихання. Єдине, що дитина, якщо це підліток вже, то можна нажимати двома руками. Якщо ні, то нажимають пальцями для того, щоб не зашкодити ще більше, не зламати грудну клітину. Ну, тобто спочатку зателефонувати, викликати швидку? Це бажано робити паралельно. Якщо є можливість, паралельно. Якщо ні, тоді так. Треба зателефонувати і негайно приступати до сердечно-легеневої реанімації. Якщо в неї відсутні пульси дихання, якщо є, то бажано положити на бік. Можна також дати нашатирний спірт для того, щоб призвести до тями. Наступне запитання від пана Олексія. На що звертати увагу батькам під час вибору дитячого табору для відпочинку дитини? От чи можна якісь такі поради от щодо протипожежної безпеки от коротенько надати? Ну, в першу чергу, батьки, коли вибирають дитячий табір, вони, напевно, туди приїздять і дивляться, як він виглядає. І батькам потрібно приділити увагу на розміщення первинних засобів пожежогасіння, в яких, як виконані коридори в корпусах, облицювання стін цих коридорів, чи це не горючий матеріал, чи це, як у нас люблять робити, вагонка, яка токсична та горюча. Подивитися на територію цього закладу і візуально, тільки візуально ми можемо зрозуміти забезпечення пожежної безпеки. Але у нас зараз все, всі наші державний нагляд та контроль, він відображений в інтернеті на сайті «Інспектор».
Тому при потребі будь-який громадянин може зайти на цей сайт, ввести відповідні дані, координати чи цього табору по назві чи по коду, ідентифікаційному коду його, і отримати на сайті матеріали перевірок, де він може сам переконатися, які порушення є в даному закладі, і чи варто віддавати, чи безпечно віддавати туди дитину. У нас залишається ще одне запитання. Я його озвучу. Чи проводить ДСНС у Запорізькій області від пані Ірини рейди доставків та каналів, адже діти часто на канікулах відвідують водоймище самостійно без батьків. От що тут можна порадити? Так, я хочу вам сказати, що кожного місяця у нас щомісяця за підписом начальника головного управління є план проведення профілактичних рейдів, де вже з березня місяця ми починаємо приділяти увагу, готувати громадян до літа. Так ми починаємо виходити на місця водних об'єктів, там вже збираються рибалки з настанням тепла, також відпочивальники, ті ж самі в сільській місцевості екосистеми біля відпочинок, біля води. І проводяться там профілактичні рейди, роз'яснюються громадянам основні правила поведінки на воді. А от на ставках, от що можна порадити? Ті ж самі правила, от правила звичайно, безпеки? Звичайно. Як сказав Олександр Вікторович, у нас більшість загиблих і... Досить багато, на необладнаних місцях. А ставки... Тобто радити дітям маємо завершувати, все ж таки, батькам слідкувати і не купатися на необладнаних пляжах. Тим більше, якщо вони самі ходять, туди це взагалі великий ризик. Ризик, тобто більше, щоб діти були чимось під наглядом, все ж таки, влітку. І я вам дуже дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадаю, що у нас звітували Сергій Мельник, головний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям, та Олександр Сичов, начальник оперативного координаційного центру головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області. Тож ще раз дякую, будемо прощатися, побачимося у наступному місяці на звітах.